Двоє військових загинули на Донеччині 31 жовтня. Підірвалися на розтяжці, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Сталося це в лісі між Авдіївкою і Донецькою об'їзною дорогою. Як повідомив сайт Львівського національного університету імені Франка, один із загиблих – викладач цього вишу Володимир Труш. Він загинув разом із побратимом Віталієм Кравченком, заступником командира батальйону 53-ї бригади. Сьогодні, за даними прес-центру АТО, бойовики з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляли позиції українських військовиків поблизу Пісків. Гатили близько полудня протягом півгодини. Про постраждалих у штабі АТО поки що не повідомляють. І піротехніки обстежили останні три сектори військових складів у Сватовому на Луганщині, де 29 жовтня сталася пожежа. Виявили 681 боєприпас, 215 із них знищили в кар'єрі, кажуть у прес-центрі АТО. Вибухи вже не фіксують, повідомляють у прес-службі ДСНС. Напередодні у місті дали воду і світло, сьогодні комунальники відновлювали газові мережі. Триває обстеження будинків. За інформацією оперативного штабу Сватівської райадміністрації, у 30 багатоповерхівках треба замінити дах, вікна та двері. У деяких будинках потріскалися стіни, як зсередини, так і ззовні. Ремонту потребують понад 300 осель приватного сектору. Сейчас оказывается первая необходимая помощь как бы жителям по поводу вставлять окна, да, затягивать пленкой. Вот. Также выделено с областного бюджета 10 миллионов гривен. Поэтому, в принципе, ситуация полностью сейчас под контролем. Саперы ведут свою работу. Вот. И, ну, я думаю, проблема в ближайшие там, дни как бы, будет полностью локализована.